Так виглядає кордова авіамодель. Пілот керує нею з землі за допомогою спеціальної рукоятки, до якої прикріплені сталеві троси-корди. Вони і з'єднують центр керування з аеропланом. Кордова авіамодель літає по колу. Пілот знаходиться в його центрі і контролює положення моделі в повітрі. Це модель-копія літака марки «Пайпер». Керує нею 14-річний кам'янчанин Андрій Кльоца. На створення аероплану, каже, знадобилося близько півроку. Робота кропітка і вимагає неабиякої зібраності від майстра. Модель називається «Пайпер-22А», зроблена з дерева, пробкового дерева або бальзи. Це особливий вид дерева, який надійний та дуже легкий. Обтягнутий тканю, яка є теж частю копійності літака. У майбутньому Андрій мріє сісти за штурвал оригінального літака. Впевнений, знання з авіамодельного спорту тоді стануть йому в нагоді. Адже при керуванні аеропланом з землі робить приблизно ті ж самі рухи, що і пілот в кабіні літака. Коли я тягну, роблю ручкою тако, то самоліт летить вверх. Якщо в протилежну сторону, то він летить вниз. Готує літак до зльоту 12-річний Микола Волховський з Хмельницького району. На обласні змагання з авіамодельного спорту хлопець привіз гоночну модель. Це літак F2C. Він використовується для того, щоб робити гонки. Це коли один літак доганяє іншого. І який літак більше і швидше буде літати, той і виграє. У небо учасники змагань запускали літаки 5 класів – швидкісні, пілотажні, гоночні, моделі повітряного бою і моделі копії. У кожній з них оцінювали своє. До слова, в гоночних – здатність обігнати суперника, а в швидкісних – максимальний хід аероплану. Найбільше уваги було до моделей копій. Саме цікавий клас – це моделі копії. Спочатку проводиться стендова оцінка моделі по тим схемам, які предоставляє учасник змагань. Наскільки якісно зроблена модель, наскільки вона виконує функції, наскільки вона співпадає з прототипом цієї моделі. І потім виконуються певні фігури, також оцінюються, виставляються бали, визнається переможець. Тривали обласні змагання з авіамодельного спорту в Хмельницькому один день. Переможців визначали в індивідуальному заліку і в командному. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.